Олександр Прокудін, ми вже сказали, що ви в ефірі, я вас вітаю. Так, ми спілкувалися з вами онлайн, тепер нарешті зустрічаємося живцем. Пане Олександре, на зараз ви можете пояснити, сьогодні зранку продовжували волонтери обговорювати цю ситуацію, велике сукупчення волонтерів і бажання допомогти злобило ворога, що він почав гатити просто по сукупченням човнів і людей? Вітаю, Тетяно, вживу вас, хоч і в такий тяжкий час для Херсонщини, але рад вас бачити. Да, вчора дуже тяжкий день був, як і для волонтерів, як і рятувальників, і поліцейських, тому що цілий день гатили не тільки по Херсону. У нас з площі, де була організована евакуація, лише тільки 9 постраждалих, тому що ворог гатив з СЗО, з градів по цій площі. Є потерпілі два рятувальники, один поліцейський, волонтер, лікар, одна людина, чоловік в тяжкому стані, доставлений, зараз лікарі дотепер борються за його життя. Ми сьогодні в національному марафоні вже чули, як ви казали, інформацію про спад води. Я хочу, щоб наші глядачі не сприймали це буквально. Тому що вода відступає, хтось для себе, хто не розбирається в тому, яка тут течія, не розбирається в тому, наскільки тут і досі затоплена територія. Відхід води – це лише дрібниця. Поясніть людям, четвертий день руйнації Каховської ГЕС, які наслідки ми маємо, і що означають ті 10 сантиметрів води, яка на сьогодні зранку відійшла. Тому що я дивилася на лівий берег, інколи здіймаються хвилі. Ну, тобто вода не просто спокійне дзеркало. Да, звичайно. Якщо ми бачимо і прогнозуємо якісь дії, то повинні знати, що якщо зранку була вода 5 метрів 38 сантиметрів, вже зараз на цю годину, на 12, це 5 метрів 23, всього 15 сантиметрів. Але в той же час вся вода, яка зайшла в Інгулець і в інші річки, вона може повертатись. Тобто ми прогнозуємо, що рівень води може впасти до 2,5-1,5 метри і залишиться на тому рівні, поки вся вода з інших цих річок не повернеться. Це може десь приблизно 10 днів затягнути процес осушення нашої правобережної, лівобережної Херсонщини. На зараз, скажіть, будь ласка, я розумію, спілкувалися з волонтерами, вже почалася така активна координація дій і вами, як військовою адміністрацією, і ДСНСниками. Тобто, якщо попередні дні волонтери їхали в великій кількості, везли навіть те, чого вже в Херсоні багато, зараз робота систематизується. Ви можете пояснити, тому що мені досі пишуть люди, ми хочемо їхати в Херсон з човнами, ми хочемо везти воду. Що не варто везти, і якщо ти хочеш їхати в Херсон, з ким ти маєш сконтактувати, які потреби ти маєш прочитати і де, щоб ти не витрачав на бутильовану воду, тому що в Херсоні магазини працюють, люди не спраглі, не малюйте собі апокаліптичних картин. Да, хочу, по-перше, подякувати волонтерам, фондам і всім людям, які допомагають Херсонщині. Це дуже добре і класно, але моя працівниця от сьогодні показує телефон, 600 пропущених викликів, і вона, звичайно, відповідає за гуманітарну проблему. Ми із-за цього зробили вчора і запрацювала лінія контактна, чисто для волонтерів і фондів, і людям, які хочуть допомогти. Це 0800-101-102. Всі люди, волонтери, можуть туди дзвонити. Там на наших сайтах і в телеграм-каналі, в фейсбуці є наша потреба, і вона постійно оновлюється. Тобто це не стала цифра. Щодо води. Звичайно, от та частина Херсонщини, яка знаходиться нижче Каховської ГЕС, не буде потреби питної води, тому що вода тут буде залишатись. У нас майже всій тій території є скважини, і вони будуть працювати. Зараз тільки менше ніж 10% затоплені. Тобто всі інші працюють, і в самому Херсоні питна вода є в кожній квартирі. Тобто деякі райони, які затоплені, звичайно, там нема світла, газу і води.
всі інші забезпечені. Проблема буде з тою територією, яка вище Каховської ГЕС. Там, звичайно, вода ходить на нуль, і ці колодці у людей, ці скважини, вони будуть зменшувати рівень води, і там буде потрібно. І зараз ми всі ці сили, всю гуманітарну допомогу стосовно бутильованої води, питної, ми направляємо туди. На зараз, лише за ці 4 дні нам навезли дуже багато допомоги, і на теперішній час вона не потребує тут навіть бутильованої води. Якщо буде така потреба, ми звернемось до людей і попросимо допомоги. Але потреба міняється, і я акцентую увагу на телефоні. Коли ви наважитеся їхати, допомагати, донатити, 0800 101 02, сказав номер телефону Олександр Прокудін, і варто ним користатися, щоб уточнювати нагальні потреби. Ви згадали про скважини. Зараз ворог розповсюджує ІПСО, що почнеться в місті холєра, і люди, не читаючи, і які не розуміють, що в Херсоні 141 артезіанська скважина. Воду ніколи ви безпосередньо з річок і не пили. З крану люди теж в Херсоні воду не пили. Щоб розповсюджувалися холєра, ну це варто дуже сильно постаратися. Давайте зараз пояснимо, як функціонує Херсон водний. 141 скважина – це багато. Глибина їх потужна. Дуже. Давайте пояснимо знову всім переживаючим. Да, дивіться, і до війни воду з річки ніхто не намагався пити, це заборонено, навіть купання у нас в Дніпрі на деяких точках було заборонено. І всю воду, яка поступає в Херсон, це тільки артезіанські скважини, які є. Ті, які підтоплені, за які я казав, до 17 штук, вони законсервовані. Туди зараз вода не поступає, вони затоплені. Коли вода відійде, ми їх розконсервуємо, прочистимо, продуємо і запустимо воду людям вже чисту з цих скважин. Тобто, звичайно, якщо люди будуть пити воду з Дніпра, то може вони чимось захворіють. Тут, в Херсоні, чиста вода питна, такої взагалі ситуації немає. Хотіла запитати вас, ми зараз бачимо позаду нас, там вдалечині стоїть укриття. Оці бетонні коробки, відомі херсонські, на жаль, це можливо бути, ви зараз приймете як претензію, їх почали замовляти в саме місто лише після того, як в грудні і в лютому були шалені обстріли і люди гинули на зупинках. Зараз, наприклад, це укриття стоїть тут. Я так розумію, тут немає багато людей, ним не користуються. І взагалі поспілкувалися з херсонцями. Чому вони не користуються укриттями? Тому що це зроблено незручно, ти не бачиш маршрутки, зізнаються деякі. Тоді чому не врахували їхні інтереси? Чи чому вони не стали тим, чим мали стати для міста? А коштують вони шалених грошей. Дивіться, щодо укриттів. Самі укриття почали завозитись лише в квітні місяці. Тому що цей процес, якщо я був призначений в лютому, ми розпочали цей процес з Державною службою надзвичайних ситуацій. Не я визначаю місце, де воно повинно стояти. Визначає ДСНС. Визначає комісія. Комісія, де входять дуже багато членів, і вони проїжджають по місту і дивляться на ці потреби. Звичайно, це, ну якщо за це укриття ми говоримо, це воно встановлено, тому що у нас 12-го числа цього місяця відкривається робота судів. І це для людей, які будуть приходити. Ми знаємо потребу відкриття деяких, наприклад, податкового у нас відкрилась, інші служби. Ми встановлюємо до їхнього відкриття, щоб люди, якщо там є якась черга і можуть прийти і стояти біля якоїсь адміністративної будівлі, могли скритися при обстрілі. Але ці укриття на майбутнє, тому що ми розуміємо, що зараз артилерійський танковий обстріл, РСЗО – це 6-10 секунд. Тобто навіть людина, якщо проходить по вулиці, вона не добіжить. Ну, їй треба лягти на землю, прикрити голову і чекати, поки обстріл закінчиться. Якщо вони стоять біля укриття, вони можуть сховатись. Тому зараз дуже більше сотні вже по місту цих укриттів. Це велика кількість, я думаю, і по всій країні ми йдемо вперед. Зараз максимально стоять ці укриття.
закриття на зупинках. Можете приїхатись по місту біля скупчення людей, біля магазинів, біля зупинок і біля адміністративних будівель, куди люди приходять. Пане Олександре, ви слушно нагадали, що вас призначили лише в лютому. До цього очільником адміністрації був Янушевич. Ви говорили і в нашому ефірі теж національного марафону, що зробите аудит його діяльності. Але в результаті те, за чим я стежу, ви повідомляєте про окремі порушення, які ви виявили. Чи буде великий розгорнутий звіт про все, що не було зроблено вчасно, і все, що було зроблено не так, як мало було зроблено, ну, наприклад, відразу після деокупації Херсона в листопаді? Що таке аудит? Аудит – це виявлення порушень. А оцю оцінку правоохоронну вони повинні давати правоохоронцям. Всі матеріали аудитів, вони дуже багато ми провели. Ми передаємо правоохоронцям для надання належної правової оцінки. Тому вже, як кажуть, вони повинні визнавати, винен чи не винен хтось, і розслідувати це. Останнє маленьке питання. Мені всі херсонці кажуть, попри все, ми лишаємося, ми будемо, ми нікуди звідси не збираємося йти. Ті люди, яких евакуювали в верхню частину Херсона, вони теж кажуть, тільки вода спаде, ми повернемося додому. Незламний Херсон, ми будемо говорити так, що людей тримає на цій землі. У мене є відповідь, але я хочу почути вашу. Дивіться, це такий стан справ, я не знаю, херсонців завжди був. І от вчора ми були в лікарні, де зараз перебувають евакуйовані люди з острова. І куди б я не заходив, в кожну кімнату, в кожну палату і питав, давайте ми вас евакуюємо в Коблево, в Одесу. Є класні місця, там чудові умови, харчування безкоштовно. Ні, ми не хочемо, ми будемо тут. Тут нас класно годують, ми тут медичне, нам зробили медичне обслуговування, наприклад, літні люди, які не могли доїти. Зараз вони повністю проходять медичне обстеження в цих лікарнях, наприклад. Тому навіть зараз деякі не хочуть покидати свої домівки, хочуть бути в своїй квартирі під обстрілами, в такій ситуації без світла, без газу і так далі. Такий менталітет херсонців. Дякую, пане Олександре. Але головне, щоб без росіян. Ми всі знаємо продовження цієї фрази, яку сказав пан Олександр. Головне, що